Куди ми йдемо? Звичайно, ніхто не знає. І саме від цього перехоплює подих. Думаю, що бути частинкою чогось цілого – одне з найбільш захоплюючих таїнств життя. І ніякі відчаї, пекельні муки і нещастя ніколи не змусять мене забути, що просто жити – це велике благо. Це слова з автобіографії письменниці Агати Крісті, британської королеви детектива і однієї з найпопулярніших письменниць в всьому світі. Підраховано, що всього опубліковано і розпродано понад 2 мільярди книг Агати Крісті, що робить її світовим рекордсменом літературної популярності. З нею можуть змагатися лише тиражі Біблії і творів Шекспіра. За своє життя вона змінила кілька імен. Ці зміни знаменували початок нових етапів у долі Агати. Вона народилася, страшно сказати, ще при королеві Вікторії у 1890 році. Уклад життя в їхньому будинку в Торкі був не те, щоб старомодним, але помірно консервативним. Найбільше щастя, яке може випасти в житті – це щасливе дитинство. У мене було дуже щасливе дитинство. Милі моєму серцю будинок і сад, мудра і терпляча няня – мама і тато, які гаряче любили одне одного та зуміли стати щасливим подружжям і батьками, пише Агата у своїй автобіографії. Сама Агата росла дівчинкою розвиненою, але все ж злегка обмеженою. Не такою кмітливою, як старша сестра Медж, не такою чарівною, як брат Монті. Поклавши руку на серце, в порівнянні з ними вона виглядала тупуватою, повільною і такою, що вічно витає в хмарах. Скільки вона себе пам'ятала, вона ніколи не знала, що таке нудьга. У неї завжди були друзі, причому не тільки реальні. Ганяючи обруч по стежках саду, вона ставала то лицарем в обладунках, то придворною дамою верхи на білому коні, то машиністом на залізниці їх власного винаходу. Освіту вона отримала домашню і вважали її безсистемною. При цьому була начитаною, любила математику, прекрасно грала на фортепіано і тільки панічний страх перед публічними виступами закрив їй шлях до кар'єри піаністки. Ця скутість, боязкість і закритість супроводжували її все життя. Коли їй подарували цуценя, про якого вона давно мріяла, Агата в прямому сенсі слова оніміла від захоплення і не могла видавити навіть «дякую». Вона не сміла й поглянути на собаку і втекла. Батько був розчарований, він думав, що малятко буде задоволене, але мудра мама, яка завжди все розуміла, сказала – їй потрібен час, вона ще не може усвідомити себе до кінця. А Агата в цей час сиділа в затишному куточку і осмислювала те щастя, яке обрушилось на неї. «У мене є собака. Собака. Моя власна собака. Моя власна справжня собака». Коли вона мала пройти свій вихід у світ, в ті часи ще було таке старомодне поняття. Мама віддала перевагу поїздці в колонію, в Каїр, щоб в менш манірній обстановці 17-річній дебютантці було простіше освоїтися зі своїм новим становищем, навчитися спілкуватися. Поїздка допомогла і в фінансовому плані. Після смерті батька з грошима у них було важко, а в провінції все дешевше. Але не з точки зору легкості спілкування. На одному з балів кавалер, підводячи після танцю Агату до матері, зауважив: «Ось ваша дочка, вона вже навчилася чудово танцювати. Тепер добре б навчити її ще і говорити». Ці особистості її характеру, як не дивно, послужили їй добру службу. Перед війною ніхто не знав тоді, що історики назвуть її Першою світовою,
Коли зловісна тінь вже насувалася на Європу, суспільство по-своєму готувалося до прийдених бід. Дівчата і жінки з хороших сімей поголовно записувалися на курси медичної допомоги. Але багато хто з них, за словами самої Агати, не мали справжнього уявлення про те, що означає догляд за пораненими. І сповнені найкращих намірів, якось не подумали, що їм доведеться мати справу з такими речами, як страшні рани, кров та страждання. Думаю, вони уявляли собі свою діяльність так. Поправляти подушку і ласкаво нашіптувати слова розради нашим хоробрим солдатам. А побачивши виворіт життя, багато хто з них непритомніли і швидко знаходили собі інші заняття. Агата залишилась. Вона пропрацювала в госпіталі і в аптеці при ньому 3 довоєнних роки і всю війну. До того ж отримала професію фармацевта. Ось чому в її творах більшість вбивств здійснюється за допомогою отрути. Ні, легко їй не було. Вона все життя пам'ятала, як старша медсестра, яка навчала недосвідчених дівчат, доручила їй зняти намертво присохлий бинт у дитини, яка ошпарила ногу. Врешті-решт потрібно було лише гарненько відмочити пов'язку. І я не тільки повинна була допомогти цьому, але повинна була сама відчувати той біль, що й дитина. Я продовжила свою справу, як і раніше, мало не в непритомності, стиснувши зуби, але домагаючись результату і діючи так ніжно і обережно, як тільки могла, писала Крісті в своїй автобіографії. Співчуття до чужого болю, безоглядне прагнення допомогти – це залишилось загатою на все життя. В її детективах жертва завжди цікавила її набагато більше, ніж злочинець. І прагнення відновити справедливість було спонукальним мотивом у багатьох її творах. Ще до війни вона познайомилась з лейтенантом Арчібальдом Крісті. Молодий, наполегливий, він не переймався ніякими умовностями. Кохання обрушилось на Агату і закрутило її у вирі. Але одружилися вони лише через 3 роки під час короткої відпустки Арчі з фронту. Дуже несподівано для всіх і для неї самої теж. Почали жити разом вони тільки після війни, без грошей, без положення, без житла. А ще вони були такими різними. Але вони були закохані і щасливі. Відлуння цього періоду і життя можна знайти в романі «Таємний ворог» про 2 закоханих, що опинилися після війни без грошей і роботи і стали в підсумку детективами. Тим часом місіс Крісті почала писати. Як це сталося, точно не зрозуміло. Чи то від нудьги після грипу, чи то змагаючись з сестрою Медж, яка вже публікувала досить непогані розповіді. Агата складала спочатку вірші, оповідання, а потім просто заради задоволення детективний роман. Першим став «Таємнича пригода в Стайлз». Для історії був потрібний детектив, який розслідував справу. І виник ексцентричний бельгієць з химерними вусами, колишній поліцейський, схиблений на порядку і на роботі сірих клітинок. Через роки Агата Крісті покається, що в першому ж романі зробила Пуаро літнім. Вона ж не пропускала, що цей смішний чоловік буде жити ще кілька десятиліть. Роман написаний. Що далі? Перше, друге, одне за іншим 5 видавництв з милими реверансами відкинули його. Ішов час, вся ця історія стала забуватися. Агата встигла дочекатися чоловіка з фронту, зажити новим життям. І раптом, через 2 роки, у 1920-му, прийшов лист, що роман прийнятий і готується до публікації. Гроші їй заплатили смішні, договір уклали кабальний, але яка їй була до цього справа? Її опублікували. Так чому б не спробувати ще? Поступово вона виявила, що крім задоволення від придумування заплутаних історій, її твори приносять ще й гроші. Але той факт, що вона стала відомою, навіть знаменитою, дійшов до її свідомості дуже несподіваним і болючим чином.
Її сімейна драма стала газетною сенсацією. Коли скінчилася війна, залишилися позаду труднощі, розлуки, народилася донька, а письменництво Агати допомогло купити великий будинок, загалом почалося нормальне життя, різниця інтересів Арчі і Агати позначилася різкіше. У нього гольф, гольф і гольф. У неї письменництво, подорожі і будинок. Зрештою, Арчі не на жарт захопився своєю партнеркою по грі. І справа йшла до розлучення. Ось тут-то і сталося дивне. Одного вечора машину Агати знайшли над урвищем, а господиня безслідно зникла. Вибухнув скандал, піднявся газетний галас. 11 днів вся країна шукала письменницю, яка вже стала відомою. Агату виявили в готелі, де вона зареєструвалася під чужим ім'ям. Що сталося насправді, сперечаються досі. Офіційна версія – амнезія в результаті струсу мозку або сильного нервового потрясіння. Але цілком імовірно, що ображена жінка просто хотіла помститися невірному чоловікові. Вона ніяк не розраховувала, що все це потрапить в газети і стане надбанням всієї країни. Подібна історія описана в романі якоїсь Мері Уестмакот. Вам не знайоме це ім'я? А це альтер-его Агати Крісті. Після розлучення з Арчі Агата Крісті залишилась. Це був уже, як то кажуть, бренд. Але крім нього, наша героїня взяла ще один псевдонім – Мері Уестмакот, друкуючи під ним свої романи. Просто романи, що не були детективами. У критиці їх називають психологічними. Вони і незвичайні для Агати Крісті. Ніякого тобі вбивства. І в той же час характерні для неї. Начебто прості життєві історії, переживання людини, багатошарове оповідання, а всередині – глибина. Їй вдавалось зберігати авторство романів Мері Уестмакот в таємниці цілих 15 років. Один з романів називається «Незавершений портрет». У ньому мова йде про молоду жінку, яка болісно переживає розлучення і ховається від усіх, розмірковуючи про самогубство. Зустрівши на острові, де вона опинилася молодого художника, вона розповідає йому історію свого життя, а потім раптом виявляє, що він і є той, кого вона чекала. У цьому романі, другому з шести, написаному Мері Уестмакот, багато автобіографічного. І не тільки від гумони шлюбу з Арчі, а в якійсь мірі історія її другого заміжжя. Їй 40, йому 25. Агата – відома письменниця, що мандрує розкопками в Месопотамії. Макс – археолог, асистент відомого вченого Леонардо Вуллі. Коли їх випадково зіштовхнула доля, Агата, не припускаючи можливості яких би то не було особистих стосунків, при такій різниці віці, відчувала себе з ним просто і спокійно, була відкрита і щира. Він показував їй стародавні міста, відповідав на її численні запитання, вони базікали про те, про все, розповідали один одному якісь історії зі свого життя. А коли через кілька місяців Макс Мелоун зробив їй пропозицію, вона злякалася і відмовилась. Але, слава Богу, він був наполегливий. У королівському історичному суспільстві він був іменитим вченим, а вона – його скромною дружиною. Тоді як в клубі письменників Макс був просто чоловіком знаменитої Агати Крісті. Агата говорила, що їй невимовно пощастило стати дружиною археолога. Чим старшою я стаю, тим більше інтерес мають для нього, як історика. Разом вони прожили до самої її смерті. Макс пережив Агату всього на 2 роки. Другий шлюб відкрив для неї новий світ. Півроку вони жили в Англії, а півроку проводили на розкопках. Агата почала розбиратися в археології. Жила в наметах, де-небудь в Арпачі. Замальовувала і фотографувала знахідки. І писала.
Схід з його незвичайною для європейця культурою і звичаями дав багато їжі її уяві. У багатьох романах дія відбувається в Багдаді, Вавилоні, навіть на розкопках. Знаменитий Східний експрес – теж частина цього життя, цих подорожей. Агата примудрялася втискати в свої східні детективи і романтичну любовну історію, і шпигунський сюжет. А одного разу приятель-вчений умовив Агату написати детективний роман «Життя древніх єгиптян». Так-так, саме так. На початку ХХ століття єгиптологія переживала бурхливий розквіт. З небуття поверталися пам'ятники, предмети, імена. Але що думали люди того далекого часу? Як жили? Як вирішували ті питання, які постають перед людиною будь-якої епохи? По суті, Агата Крісті була першим письменником, який спробував проникнути в душу жителя цієї стародавньої країни. Мабуть, той приятель чимало пошкодував про свій необачний вчинок, адже Агата з властивою її прискіпливістю довго розпитувала його про всі тонкощі побуту, торгівлі, харчування єгиптян, щоб кожна дрібниця була живою і говорила. Так народився роман «Смерть приходить як розв'язка», заснований на реальних листах жреця Ка, який жив за часів 11-ї династії. У листах друзям Агата Крісті писала, що полюбила цей народ, який уміє так щиро радіти життю і не сприймає смерть як щось жахливе. Всю Другу світову війну Агата провела в Лондоні під безперервними бомбардуваннями. Вони навіть стали в якійсь мірі буденністю. Звичайним, по суті, стало навіть очікування того, що тебе можуть скоро вбити. Що вбити можуть людей, яких ти любиш більше всього на світі. Що в будь-який момент ти можеш дізнатися про загибель друзів, писала Крісті. Максу вдалося домогтися, щоб його взяли в армію. Він служив за кордоном, і від нього місяцями не було звісток. Агата підтримувала сім'ю, друзів, знайомих, а часом і зовсім незнайомих людей. Три рази на тиждень вона працювала в шпиталі, а решта часу писала. У 1956 році Агата Крісті отримала орден Британської імперії, а в 1971 році за досягнення в галузі літератури була удостоєна титулу «Кавалер-дама» і право називатися «Леді Агата». А все ж таки, що вона зробила для детективного жанру? Чому її називали королева детективу? Великі майстри, класики детектива були і до неї. Едгар По, Гілберт Честертон, її улюблений Конан Дойль. І класичний канон детектива до її часу вже склався. Міражна інтрига, велика кількість доказів, розумний злочинець, ще більш проникливий детектив та його супутник-профан. У Агати Крісті переважає цілком традиційна схема, а по частині, скажімо, тонкощі фабули і виразності персонажів вона істотно поступається тому ж Честертону. Але при цьому вона дивно винахідлива в своїх сюжетних ходах, не боїться експериментувати. Чим пояснюється її успіх? Цього не знає ніхто, і тим більше вона сама. Може бути справа в тому, що придумування історій було для неї перш за все захоплюючою грою, головоломкою, схожою на ті, якими вона займалася разом з батьком в дитинстві. Але факт залишається фактом. Тільки після Агати Крісті, вірніше разом з нею, жанр детективу знайшов повний блиск. Вона уникала опису кривавих подробиць. На відміну від сучасних авторів, у яких акцент робиться, як правило, на ефектні сцени насильства, на стрілялки. Її романи зовні майже статичні, але напружена внутрішня дія не відпускає читача до кінця. Починала вона з творів, дія яких розвивається буквально за столом. Герої діляться різними заплутаними історіями, а блискуче розпутує їх стара діва, що не вилазять зі свого села. У «Міс Марпл» є щось від самої Агати. Непереборна, майже бредлива огида до злочину. І від бабусі-письменниці здоровий життєвий цинізм. «Міс Марпл» не назвеш недоброю, просто вона не довіряє людям. І хоч чекає від них гіршого, буває добра, незалежно від того, що вони собою являють.
Невинний повинен бути захищений. Він повинен мати можливість жити в мирі та злагоді з оточуючими. Мене лякає те, що нікому, здається, немає справи до невинних, писала Агата. Одного разу її мало не лінчували критики і читачі. Вона безсовісним чином надула їх, зневаживши всі закони жанру. Просто в одному з романів вона зробила злочинцем оповідача. А п'єса «Мишоловка» стала культовим твором для Англії і справжнім рекордсменом. Вона йде на сценах лондонських театрів вже 60 з гаком років. При цьому тих, хто її подивився, просять не розголошувати зміст. І вони тримаються, правда, з появою інтернету всі традиції порушені. В офіційних анкетах в графі «Рід занять» Агата Мелоун завжди писала «Заміжня жінка». Так, вона писала, але все-таки не вважала, що до цього зводиться все її життя. І не вважала себе справжньою письменницею. Свою автобіографію вона закінчила так. Дитина, встаючи з столу, каже «Дякую тобі, Господи, за хороший обід». Що я скажу в свої 75? «Спасибі тобі, Господи, за моє хороше життя і за всю ту любов, яка була мені дарована».